Вітаю вас, друзі. Ми з Запоріжжя. Вже понад 3,5 місяці триває героїчне протистояння українського народу путінській навалі. Ми дякуємо українським воїнам за те, що героїчно і мужньо знищують путінську орду і виганяють окупанта з території нашої держави. Ми дякуємо волонтерам, дякуємо українському бізнесу, дякуємо усім цивільним, які перебувають і на тимчасово окупованій, і на підконтрольній Україні території, за те, що мужні, за те, що незламні, за те, що робите все можливе та неможливе заради наближення нашої перемоги. Сьогодні, друзі, в прямій мові ми поговоримо про особливості економічної та гуманітарної ситуації зараз разом з генеральним директором провідного металургійного українського підприємства комбінату «Запоріжсталь» Олександром Мироненком, який одночасно є керівником центру координації гуманітарної місії «Мединвест» у Запоріжжі. Вітаю вас, пане Олександре. Дякую, що знайшли час поговорити про надзвичайно важливі теми. Отже, ми з вами, ну, кожен українець з 24 лютого, ну, живемо в нових реаліях. Змінилося геть життя наше мирне, спокійне, коли ми могли б планувати наперед. Ми живемо у стані війни. Як змінилося життя на комбінаті «Запоріжсталь»? Якими є особливості цього періоду? Як вона вплинула на діяльність вашого підприємства, очолюваного вами підприємства, і, власне, тих підприємств компанії «Мединвест», які розташовані на території Запорізької області? Якими є основні виклики та загрози, які постали перед вами? Ну, я можу сказати не тільки за Запоріжжя, а й за всі інші підприємства, які знаходяться в компанії «Мединвест», це і в Кривому Розі, і в Кам'янському, та в інших містах. Життя дуже змінилося наше, і перш за все це обумовлено тими військовими діями, які відбуваються на території України. Ми мали дуже багато зупинок по всім підприємствам. «Запоріжсталь» вперше після Другої світової війни простояла 33 дні. І це такий був дуже великий виклик для нас, щоб запустити думані печі після такого тривалого простою. Але ми справились, зараз дві печі в роботі, підприємство працює на 50% своєї потужності. Інші підприємства також працюють дуже з великими обмеженнями. Наприклад, гірничо-збагачувальні комбінати, вони працюють десь в середньому на 40% своїх можливостей. Є там певна градація по комбінатам, але загалом не більше 40% потужності задіяно наразі в виробництві. Є металургійний комбінат в Кам'янському, який працює зараз десь на 25-30%. Ми були вимушені зупинити на ремонт одну домену піч номер 9. І зараз десь до кінця червня вона буде стояти і очікувати можливість відновити виробництво, тому що воно зараз обмежено логістикою. Ми маємо дуже великі проблеми через військовий стан з логістикою. Не можемо відправити через порти, ви знаєте, що вони заблоковані росіянами. І єдиний шлях, яким ми відвантажуємо свої грузи, це західні переходи залізничних переходів. Да, суходолом. Тільки так наразі ми можемо відвантажувати свою продукцію. Є також підприємства, на яких ситуація більш критична. Це Авдіївський Коксохім. Він наразі спинений і знаходиться в холодній консервації. Там залишаються люди, які оглядають обладнання, коли на це є можливість. Але більшість часу вони перебувають в бомбосховищах, тому що, ну, обстріли йдуть регулярно. За останні 3-4 тижні не було такого дня, щоб щось не прилітало на територію підприємства. І також маємо дуже багато пошкоджень і обладнання основного, і машин, які задіяні в виробничому процесі. Тому зараз, ну, дуже важко сказати, як ми зможемо відновити виробництво на Авдіївському Коксохімі. Але я вдячний військовим, які останнім часом відсунули трошки лінію фронту від і міста Авдіївка, і самого підприємства, і прилітати стало трохи рідше. Ну і ситуацію по Маріуполю ви знаєте, там фактично знаходилися два великих наших підприємства, вони зараз зупинені. По Азовсталі дуже важко щось сказати, як там ми зможемо відновити виробництво, тому що є, всі бачили відео, є великі пошкодження основних фондів, але щоб зробити якийсь висновок, я сподіваюся, коли ми звільнимо Маріуполь, у нас з'явиться можливість дістатися Азовсталі та оглянути, і ми зможемо остаточно сказати, як ми будемо і в які терміни відновлювати там виробництво.
По комбінату Ілліча, наскільки я знаю, ситуація трошки краща, але все одно нам потрібно звільнити ці території для того, щоб відновлювати там виробництво. Ви знаєте, що є принципова позиція і керівництва компанії, і акціонерів компанії, що ми не працюємо і не будемо співпрацювати з окупаційною владою. І тому, допоки не будуть відновлений контроль над всіми підприємствами, які знаходяться на тимчасово окупованій території, на жаль, ми не можемо там відновлювати виробництво та збільшувати обсяги експорту нашої продукції для того, щоб підтримувати економіку. Ми, звичайно, будемо сподіватися, що знайдуть зараз оці нові логістичні маршрути, скажімо, транспортування на експорт і українського металу. А ще у нас одним із ключових напрямів є зерно, яке зараз також ми не можемо, Україна не може доправити на експорт. Від цього залежить, зокрема, і наша фінансова стабільність держави, це валютна виручка, це от майбутнє, з якими ми повинні жити. І тут внесок бізнесу великого є надзвичайно зараз важливим для наповнення державної бюджетної скарбниці, ну і загалом місцевих бюджетів. І от роль «Запоріжсталі» також для стабільності фінансово-економічної у Запоріжжі непересічна. Надзвичайно важлива, тому що «Запоріжсталь» є містоутворюючим підприємством, яке і дає робочі місця, і сплачує податки, наповнює місцеву скарбницю. Я хотів би поговорити далі про гуманітарну місію, яку виконує компанія «Метінвест» у Запоріжжі. Ви одночасно з тим, що очолюєте провідне металургійне підприємство, є очільником Центру координації гуманітарної місії «Метінвест». Якими є основні завдання цього центру? Ну, я б їх розділив. Перше, це гуманітарна місія, яка стосується наших співробітників, які виїжджають з міста Маріуполь та інших тимчасово окупованих територій. Основна задача цієї місії – це прийняти цих людей, допомогти їм з працевлаштуванням, допомогти їм з житлом на якийсь певний термін, поки вони не знайдуть можливості якось зняти квартиру або ще щось. Забезпечити їх всім необхідним на перший час. Тобто це і гуманітарна допомога, це і якісь певні кошти. Наприклад, якщо працівник з Маріуполя працевлаштовується на підприємстві групи «Метінвест» або в Запоріжжі, або в Кам'янському, або в Кривому Розі, йому виплачується єдиноразова допомога в розмірі 10 тисяч гривень. А друга – це допомога нашим військовим. Компанія «Метінвест» на своїх підприємствах зараз почала виробляти бронеплити. І ми також комплектуємо бронежилети та передаємо ці бронежилети як в діючі військові частини, так в частини Нацгвардії, так і в частини поліції. Загалом вже було передано десь біля 14 тисяч бронежилетів, які забезпечують безпеку наших воїнів. А як я вже говорив, що якщо ми допомогли зберегти життя одному воїну, це там сотні і тисячі життів цивільних людей, яких він захищає. І третій напрямок – це гуманітарна допомога. В місті Запоріжжя розгорнути найбільший гуманітарний хаб, де сортуються і складаються гуманітарні набори, які потім доставляються в усі міста присутності підприємств групи компанії «Метінвест». Це і Покровське, це і Авдіївка, це і до певного часу був Маріуполь. Ми намагалися кілька разів доставити туди вантажі, але вдалося тільки один раз і довести до Бердянська. І це також в місті Запоріжжя видаються ці набори, в Кам'янському і в Кривому Розі. Ну, ми знаємо, що Запоріжжя стало таким величезним хабом, понад 150 тисяч, якщо не помиляюсь, вже Запоріжжя прийняло вимушених переміщених особ. Переміщених особ, точно. Деякі, звичайно, з них далі поїхали на Західну Україну, хтось за кордон, а хтось дійсно залишився у Запоріжжі. Тут, звичайно, говорять про десь 70 тисяч, і в тому числі це маріупольці, це з Донеччини ті люди, які від того жахіття, від тої біди, від того горя саме на мирну територію сюди, слава Богу, їм вдалося потрапити. Я не сказав ще, будь ласка, підмітили, що одним з напрямків роботи
нашої гуманітарної місії, це і психологічна допомога. Угу. Тобто у всіх точках прийому переміщених осіб працюють психологи, які також надають і психологічну допомогу людям, які виїхали з зони бойових дій і такий непевний стан мають перше время, яке вони знаходяться тут, на мирній території в місті Запоріжжя. Ну, от загалом ми зараз говоримо про те, що кожен з нас, і той, хто перебуває на підконтрольній Україні території, хто насамперед зі зброєю в руках боронить нашу державу, і на тимчасово окупованих територіях, мусять робити все можливе та неможливе для наближення нашої перемоги. Загалом, компанія MedInvest, який вона внесок робить, чим вона допомагає, от ви про деякі моменти вже сказали, допомагає у наближенні нашої перемоги над путінською ордою. Ну, перш за все, це економічний внесок, тому що люди, які працюють в тилу, вони роблять не менше, ніж наші славні воїни, які воюють з путінською ордою на передових позиціях. І це те, що ми забезпечуємо роботу наших підприємств. Як я вже казав, в нас працює «Запоріжсталь», в нас працює «Кам'янське», в нас працюють гірничо-збагачувальні комбінати, в нас працює шахта управління «Покровське», яке знаходиться в Донецькій області, в місті Покровськ. І це все, воно допомагає економіці України в частині податкових надходжень, в частині валютних надходжень в країну, тому що ми експортуємо свою продукцію, отримуємо валюту, яка надходить до України і допомагає також фінансувати нашу армію. Але от я хотів би зупинитися окремо. Зараз ми можемо збільшити обсяги цієї допомоги, але є певні недоліки в плані роботи залізниці, тому що ми не можемо відвантажувати все, що ми хочемо. Є дуже багато збоїв, і от, наприклад, в зв'язку з якими ми зараз змінюємо наші плани. Так, ми планували в Кам'янському працювати на двох доменних печах, зараз будемо працювати на одній, тому що ми не можемо вивезти нашу продукцію. Ми планували збільшити виробництво на гірничо-збагачувальних комбінатів, але зараз були вимушені зупинити Інгулецький та Північний гірничо-збагачувальний комбінат, тому що ми не можемо вивезти нашу продукцію. Ми планували пустити ще одну домінну піч наприкінці літа на комбінаті «Запоріжсталь», але також вимушені трошки перенести на вересень або пізніше ці плани, тому що ми не можемо відвантажити все те, що ми виробляємо. Тому дуже багато залежить від роботи залізниці і те, наскільки якісно вона буде забезпечувати свої послуги. Я розумію, що в них є і військові завдання, але завдання відвантаження нашої продукції – підтримки вітчизняного бізнесу, вони не менші. І тому дуже потрібно колегам з «Укрзалізниці» та з уряду зосередитися на тому, щоб розшити ці вузькі місця, які ми маємо на границі, на кордоні, і для того, щоб ми могли збільшувати обсяги виробництва. Це також додаткові податкові надходження в бюджет. Я вас послухав, у вас є плани на майбутнє, це дуже добре. Ви кажете, от в вересні ми те-то заплануємо, потім ще щось зробимо. Ну от, якими є плани на майбутнє, як ви бачите розвиток подальшої ситуації, ну після нашої перемоги вже, над російською ордою, воно рано чи пізно точно буде? Ну, я можу сказати, що зараз ми вже почали формувати нову технологічну стратегію нашої групи, яка передбачає те, що ми будемо поступово переходити на зелену металургію, степ-бай-степ, на всіх майданчиках промислових, які є в Україні. І також плануємо розвиток і гірничо-збагачувальних комбінатів, тому що якщо ми будемо переходити на виробництво через електропічі або DRI-модулі, це треба збільшувати якість нашої сировини, яку ми добуваємо в Кривому Розі. Тому зараз ця технологічна стратегія, вона формується, і ми передбачаємо модернізацію і підприємств в Запоріжжі, і підприємств в Кам'янському, а також після звільнення Маріуполя будемо дивитися, яким чином відновлювати ті виробництва, які зараз знаходяться на окупованій території.
Я вам дуже дякую за розмову. Я хочу подякувати вашій особі, працівникам комбінату «Запоріжсталь» і усіх інших підприємств, групи компаній «Метінвест» за те, що робите все можливе та неможливе заради зміцнення економіки, заради наближення нашої перемоги. Олександр Мироненко, генеральний директор публічного акціонерного товариства «Запоріжсталь». Дякую вам, шановне поглядацтво, за те, що були і залишаєтесь разом з телеканалом ТВ5, аби першими дізнаватись про головні події у Запоріжжі, Запорізькій області і Україні загалом. Тримаємося, не панікуємо, робімо все заради наближення нашої перемоги. Все буде точно Україна. Слава Україні!